Уперше в історії Незалежної України у складі центральних органів виконавчої влади з'явилося відомство, яке повністю відповідальне за наповнення державного бюджету, каже виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів у Хмельницькій області Володимир Михайлович. По-друге, вітчизняні підприємці та іноземні інвестори тепер мають єдиного адресата, який відповідає за створення рівної конкуренції, поміркованого оподаткування та якісний сервіс в адмініструванні обов'язкових платежів. А по-третє, наявність єдиного центру управління має зробити процес прийняття рішень швидким та ефективним. Ціль наша – це покращення і якість сплати податків, тобто акумулювання дохідної частини бюджету в одному міністерстві. Для бізнесу будуть створені більш сприятливі умови, більш комфортні умови, зручні для сплати податків. І будемо надіятися на те, що дохідна частина бюджету Хмельниччини, нашої держави, буде збільшена. На рівні області працюватиме головне управління Міндоходів, яке координуватиме роботу митних пунктів і податкових інспекцій. Наразі на Хмельниччині реорганізація структури триває. Процес об'єднання, запевняють, пройде швидко та безболісно для бізнесу. Однак штат самого відомства помітно скоротять. Якщо брати в цілому по Хмельницькому головному управлінню Міністерства доходів Хмельницької області, тобто в цілому 8-10% скорочення цивільних і 20%, тобто в минулому податковій міліції зараз оперативне управління Міндоходів Хмельницької області. Стосовно ж діяльності Хмельницької митниці Міндоходів, місця дислокації митного оформлення та його процедури не змінюються. Лише частина функцій передаються до головного управління. Перевага, скажімо так, уникнення дублювання функцій. Тобто, я ще раз хочу підкреслити, що наразі у нас була ситуація в податковому і митному кодексі окремо перевірки. Наразі нам буде одна перевірка, тобто є відповідний підрозділ митного і податкового аудиту. Плюс ведення обліку суб'єктів внешньоекономічної діяльності буде один, уніфікований. Тобто, в принципі, на базі головного управління Міндоходів. Під час презентації нового органу представники бізнесу та громадські діячі висловили свої зауваження та пропозиції. У свою чергу об'єднані податківці та митники пообіцяли взяти її до уваги, аби подальша робота велася лише усім на користь.